А от в окупованому Донецьку загорілася нафтобаза. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що нафтосховище зайнялося в Кіровському районі міста. Причина загоряння невідома, і представники так званої влади ще не надали свої коментарі. Однак російські пропагандистські канали вже поширюють інформацію про те, що це сталося, ніби внаслідок обстрілу з боку України. Ну, а що інше вони, в принципі, можуть говорити? Вони ж не зізнаються в тому, що це або росіяни, або вони самі обстріляли свою ж нафтобазу для того, аби провести чергову мобілізаційну хвилю чоловіків так званих ЛНР, ДНР на передову.